Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 15 травня, 813-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. В Одесі та області минула доба пройшла спокійно, правда, ввечері вчора були екстрені відключення світла. Судячи з опитувань в місцевому чаті, то десь у 20% вимкнули світло в Одесі. А сьогодні зранку була активність російської авіації в Чорному морі, випустили дві ракети по Миколаєву, і, на жаль, є два прильота. В нас знайомі в тому районі, кажуть, вибило вікно, і прильот був десь по промзоні на околицях міста. Ще по офіційній інформації, троє людей травмовані. Ну і в Миколаєві, і в Миколаївській області також. Вчора і сьогодні зранку були екстрені відключення світла. Ще був один обстріл в районі Очакова. Там нічого серйозного, жертв і руйнувань немає. А на Херсонщині вже другу добу поспіль є загиблі. Вчора одна людина загинула і одна травмована. Росіяни продовжують обстрілювати селища, які біля Дніпра в Херсонській області. І трошечки гарних новин. Сьогодні вночі повідомляли, що в тимчасово окупованому Криму по росіянам прилітало непогано, і вже зранку є відео, кажуть про уражені комплекси ППО. Нехай чекають ще, а ми, як завжди, чекаємо гарних новин, і всім крим росіян бажаю гарного дня.